Ми переходимо, знаєте, від такого якісного там зоря Дніпро, від хорошого футболу, від Олімпік Ворскла, де протистояння, до всього прогнозованого. От ми минулого року прогнозували результат за участю Говерда. От ми і цього разом спрогнозували, як закінчиться поєдинок за участю Говерда. На годиннику 12:36. Сьогодні 9 квітня 2016 року, і програма «Про футбол» продовжує стежити за букмекерськими котируваннями на матчі Чемпіонату України. Яка ж дивина? Матч «Чорноморець-Говерла» і букмекерська контора, яка є офіційним спонсором Чемпіонату України, знімає котирування на цей матч ще напередодні. Ще вчора жодних ставок у цій конторі зробити на матч «Чорноморець-Говерла» було не можна. А що ми бачимо сьогодні? Коефіцієнт доволі високий, який ще вчора був на перемогу «Чорноморця», більше двійки, в деяких конторах 2,37, десь 2,27. Зараз впав майже двічі, до півтора. Ось тут ви можете бачити рух букмекерських котирувань по більшості букмекерських контор. Спробуємо зробити висновки, схожі на ті, що робив Ігор Циганик минулого тижня. Сьогодні Говерла має програти, а Чорноморець виграти. Півтори години до матчу, і ми даємо цей прогноз. В широкому доступі у всіх бажаючих є можливість подивитися, як відбуваються певні рухи у букмекерів. Ці ресурси не є приховані. І з огляду на те, які відбуваються там дії, можна спрогнозувати, що буде відбуватися. Це дуже просто. Це можемо робити не тільки ми. Тому що, знаєте, якби, коли коефіцієнт падає трохи, ну, бувають різні події. Але коли коефіцієнт падає достатньо серйозно, вдвічі, то це то саме, що на матч проти Чорноморця мали би вийти ви, я, Саша, наші оператори. Розумієте? Є пояснення логічні. І потім, коли команда створює за всю гру лише один раз влучає в отвір воріт, є питання. Ну, це вже не прогнози, це вже утвердження, виходить.